місто лежало, як і ця святиня, зрівнюване з землею, і, здавалося, тонуло в рокоті хвиль, ввергнуте за гріхи під воду. По вулиці, зігнувшись під ношею і зіщулившись перед летючою смертю, що клекотала вгорі, поспішала бабуся. Вона тюпала старечими, немічними ногами з центру руйнованого німецькими бомбами і грабованого власними громадянами міста. Десь, певно, поспішала додому і несла радісно те, чим збагатилась. Це була порожня, але тяжка залізна ряма, й очеретяна мітла. Головне – мітла! Якщо ряма була явно припадковим трофеєм, то мітла була неабияким, важливим здобутком. Новенька, очеретяна мітла з гарно виструганим держаком. Молодші, спритніші люди розхапали стільці, столи і навіть мішки збіжжя. Бабуся ж устигла лише вхопити мітлу. І тепер, уклавши на плече, вона несла її, мов прапор. Максим її знав. Це ж була баба Хациха. Найстатечніша, найтихіша і найпобожніша на всій 900 людина. Вона була з тих, що нікому не сміли сказати й «брешеш», і навіть ніхто не чув, щоб вона будь-коли сварилася. Скільки її знали, вона заробляла по людях. То копала, то полола, то дітей нянчила, то мертвих на той світ споряджала. Знаменита вона була тим, що не пропускала жодної служби Божої, не забувала жодних церковних свят, не минала жодних похорон чи хрестин, десь крізь охоче комонно приносила свої руки й силу на допомогу і не домагалась винагороди. Десь пройшли революції, але то не зачепило Хацихи і нічого для неї не змінило. Вона працювала, все життя не розгинаючись, і то було, здається, нормально, що вона нічого не мала і що її ім'я було синонімом злидарки, бо вона жила для інших. Вона була бідаком, що все пожертвував для ближніх своїх. І люди, що в своїй природі жорстокості не любили жебраків і злидарів, Хациху все ж таки жаліли. Максим дивився, як старенька Хациха, що доживала, либонь 8-й десяток, зігнувшись, тріумфально марширувала з мітлою. І не міг вийти з дива. Хациха під кінець віку випряглася. І тепер от іде вулицею серед білого дня з заграбованою мітлою. Щось сталося. Щось десь безнадійно розсипалося в порох. А вона йде, статечно й гордо, йде діловито, з почуттям власної сили й правоти і з чистим серцем. Доказом цього є те, що вона тримає мітлу. Вона несе її як прапор. Бабуся саме рівнялася з руїнами собору, коли вгорі зарокотало знайомим рокотом. Два месершмітти заходили на бомбардування. Якраз над собором. Починали пікірувати. «Бабо Хацихо, тікайте! Сюди, швидше!» крикнув Максим. Та бабуся байдуже махнула рукою, глянула вгору, перехрестилась і упевнено тюпала собі далі. Струм повітря збив Максима з ніг. Коли по короткому часі він виступав із-за тяжких брил церковної руїни, з-за перекинутого Авраама і Ісака, ніякої Хацихи на вулиці вже не було. Стояв чобіт. Саме стояв, а не лежав, у багнюці заглиблений. І біля нього валялась мітла. А посеред вулиці, серед заболоченого мокрого снігу, диміла чорна воронка. Від бабусі нічого не лишилось, наче її взято було живою до пекла за гріхи, за мітлу. Максим підійшов до чобота, мимохідь здійняв шапку, постояв хвилину і надів шапку знову. Задумливо. Чобіт був занадто великий, і тому так легко спав із старечої ноги, взутої на босоніж. Майнуло в голові недоречі. Стояв і слухав, як хтось у нім плакав, хтось ридав тяжкими кам'яними сльозами. І пригадався йому Янгол. Здавалося, він стояв тут, невидимий, над тим чоботом, виконуючи божеське доручення на цій землі. Мармуровий, холодний Янгол, найпечальніший образ його дитинства,
там, на надгробнім пам'ятнику на церковному цвинтарі. Це він десь там плаче. Мармуровий янгол у мармуровій печалі. Ніжний, лагідний і холодний. Невтішний у безмежній своїй скорботі над серцем людським, оберненим у пустирище. Неземний, потойбічний, але повергнутий на землю і міцно до тієї землі прикутий, примурований, вкопаний в неї разом із тяжким п'єдесталом і повписуваний кругом хімічними олівцями. То закохані повписували свої імена і сентенції на білому мармурі, позаписували своє божевілля, свій шал любовний. І то п'яниці й циніки теж позаписували свою глупоту на мармуровій скорботі й ніжності. На білому янголі, повергнутому з іншого світу, отак просто на цвинтар, у болото. Янгол плаче, затиснувши руки між колінами. А біля нього гуляють, і будуть, може, ще гуляти байдужі люди. А над ним шумлять сосни, а на соснах цілуються горлиці. І тим пекучішими видаються сльози, коли плаче безнадійно закам'яніла чиясь велика і скутими крилами, геть у прах повергнута людська, а вона ж і божеська душа. Це завжди вражало Максимове серце, коли він відвідував на соборному цвинтарі того янгола мармурового, що тепер уважався йому надгробним пам'ятником його власного дитинства. Хацихи, мов, і не було. Замітлу. Хтось у нім сміявся вже диявольським сміхом. Це ж і світ увесь кривавиться якраз чи не за таку ж саму ідею. Вітер. Холодний, колючий, мокрий. І сморід піроксиліну. І запах крові. Суміш із запахом горілого ганчір'я. І туга, мов мряка туманна, над розбомбленим містом. Чого ж той дивак не йде? Максим постояв задумливо, а тоді піддав понуру мітлу ногою, збив її геть у смердючий кратер бомбової вирви і пішов знову від руїни собору. Поніс своє серце туди, до приреченого ягнятка. Соломон прийшов, мов, із хреста знятий, зовсім розгублений і зовсім тверезий. У нього все теліпалось, плечі, коліна й щелепи, а очі, власне, по очах і було видно все сум'яття, весь справжній хаос його душі. Зігнувшись у три погибелі й тремтячи, Соломон сів на брилу над Авраамом та Ісаком і почав крутити цигарку, розсипаючи махорку. Максим став супроти нього і так стояв, заклавши руки в кишені свого обстрьопаного пальта, дивився й чекав. Соломон марно намагався опанувати собою й цигаркою. Та нарешті він таки закурив, глибоко, жадібно затягся і випустив хмарку диму, закутавши тією хмарою свою голову. Зітхнув. «Ну?» – промовив мляво Максим. «Що?» – прохрипів Соломон. «Принесли?» Мовчанка, а потім: «Я вас не розумію, сеньоре». Крива посмішка. «Обіцяне, професоре». «А саме?» «От такої». Максим скептично свиснув і так само скептично насмішкувато промовив: «Рятунок, професоре! Ви ж обіцяли принести рятунок! Геніальний рятунок для мене!» «А-а-а!» Протяг Соломон байдужісінько, думаючи про своє. «Та то, знаєте, то я був п'яний. А тепер?» «А тепер я абсолютно тверезий». Враз стрепенувся. «Я приніс вам краще. Я таки приніс справжнісінький рятунок. Справжній. Я приніс думку». Аж захлинувся. Не то від диму, не то від внутрішнього збудження. «Розумієте, нарешті вірну думку. Нову думку, друже мій. І ось. Так, це і є вірний рятунок. Для сильних духом». Соломон уже скрутив другу цигарку, хоч перша ще лежала збоку на камені й диміла, забута.
Якийсь чудний і недоречний. Незвичайний був він тепер. Максим стояв насупроти нього, розставивши ноги, і мовчав. Дивився десь понад головою, а далі промовив тихо. «Ви ж чудово знаєте, професоре, що ні одна з ваших думок, висловлених за все життя, нових і найновіших, таких і сяких, і ще інших, нікого і ні від чого не врятувала. І вас самих також, у чому ви, здається, й переконуєтесь». Стрепанувся Соломон. «Ця думка – це щось інше. Це квінтесенція, це резюме, це все, все! Генеральний хіт, найрішучіший акорд!» «Ну гаразд». Максим зітхнув і, не міняючи пози, мовчки постояв, а потім по короткій павзі докінчив тихо. «Гаразд, то давайте вашу думку». Павза. Потім, замість безапеляційно і з фальшивим патосом, з апльомбом забасити, як завжди, Соломон якось знітився, втяг голову в плечі, заклав руки в кишені і, простягши ноги, мовчки вперся поглядом на свої діряві черевики. І так дивлячись, несподівано тихо, надломано й тягуче так прошепотів: «Чи варто жити? От питання». «Дійсно», – посміхнувся Максим. «Бути чи не бути? Риторичне питання, професоре, чисто семінаристське». Соломон знову стрепенувся весь, захвилювався, аж пальцями хруснув, а тоді враз заговорив гаряче, захлинаючись і зриваючись із тону. Максим його рішуче не впізнавав, а Соломон вів як на сповіді. «Слухайте, друже мій, ви не знаєте. Та я вже ось місяці не сплю. Втратив сон і спокій. Ви бачили, я заливався горілкою, як швець. Це все тому. Але це не допомагало. А надто останні дні. А надто останні години. Це семінаристське питання, кажете? Так, але ж це прокляте, вічне питання. І його легко подумати головою, але от треба відчути серцем. У всій проклятій свистоплясті, у цій грандіозній аварії всіх і вся, в цім оголенні безглуздої порожнечі, в цій нарешті переоцінці всіх вартостей і самої людини, вогнем і залізом, це вічне, прокляте питання стало як стовп і стояло передо мною, доки я його не вирішив. Так, доки я його не вирішив. Друже мій, я вам казав про порятунок. Тут він і лежить». Радикальний вихід з усього цього ідіотизму, з глухого кута, в якому я опинився. Ха-ха! Не опинився, а в ньому товчеться від віку весь світ. Ток-ток! Усе брехня! Безмежна забріханість! І чого над тим усім уболівати, тремтіти, страждати? Нам дано ідіотський шматок м'ясів і нервів, що зветься серце, щоб тліти ним і політи й мучитись. Удавати з себе Бога чоловіка і царя Всесвіту. І в цьому все нещастя. А тим часом це все дурниця, фікція, самоумана комах, які навчилися блудити розумом. Ай, гляньте, та хіба ви не бачите, що воно таке, оте все, що рухається нині по планеті, що коливання води, тупо, уніфіковане, сіре, перехняблюючи землю туди й сюди? Що то є, що хилитається в усі ці фантасмагорії, змушуючи світ здригатися в корчах? Туманність? То ми кажемо, що це ми. Ні, брат, хіба ви не бачите, що ми – це тільки уніфікована туманність, іграшка? У Всесвіті від віків іде космічне змагання космічних чисел, космічних величин. І зараз теж от, усе це холодне, бездушне змагання бездушних, але велетенських чисел – космічних чисел. І от у цьому змаганні чисел ми є ніщо, нікчемний пил. Ми, люди взагалі, і ми з вами зокрема, Максе. У макрокосмі ми є абсолютний мікроскопічний нуль. Ми не можемо протистояти знищенню й обертанню всього в пил. І ми обертаємося в пил. Але пощо обертатися в пил з муками, коли можна без? Раціоналізувати. Бодай тут єдинорозумно використати свою волю. А?
Сказавши «га», Соломон відсапнувся, але, не чекаючи відповіді, рухнув далі, мов би котився згори. «Упил! І все! Душа! Ідея! Пориви! Людина! Бог! Любов! Я вже сказав блеф! Ідіотизм! Людське я? Де? Чи людина щось може? Людина нічого не може! Як не може нічого пісок великих пустель! Лише як підніметься самум, пісок рухається стіною і засипає геть усе, і засипає сам себе безвільний пісок, і все обертається в руїни. І насамперед в руїнах хрипить пісок. Пісок, брат, найбільша сила, яку я визнаю, це сліпий інстинкт руїни, який сидить у кожній такій піщинці, це сліпий, стихійний, непереможний рух до смерти. Це реальний, правдивий, а решта блеф. Я прожив життя, я це знаю. Людина сліпа, бавиться ілюзіями, вигадує якісь пляни, системи, чіткі побудови, будує світ. Але при першій вогневій пробі все це падає й оголяється прірва. Прірва, над якою хочеться вийти вовком. Осиротіла, сама на себе здана людина не може існувати. Через те вона дається підхопити себе самумові, шперти в хмарі собі подібних, на загин. Є термін «масовий інстинкт» чи «масова психоза», але немає, на жаль, терміну «масове оголення», «масове викриття», коли весь намул ідеї чи іншої єрунди відпадає геть, а лишається сама правда. І в цім заслуга війни, вона оголяє й урухомлює правду. А та правда, вона є в тезі про пісок пустель. Підхоплені самумом піщинки стають нарешті собою, виявляючи свої властивості, свою справжню природу, свою суть без пропагандистського блуду. Рухається, здібне тільки щось реально вагоме. І ось те реальне рухається. Фікція ж, ота духова надбудова, лишається на місці, як дрантя. Ні, зникає геть, як пшик. У цьому русі реально вагомих піщинок відпадає геть усе нереальне. Ідеї, мораль, етика, любов, дружба, гордість, героїзм. Людина цього ніколи не мала. Це вона сама вигадала, прикрашуючи свою гидку, нікчемну суть. Ні, це для неї вигадали поети й інші ненормальні фантасти, особливо чутливі, рафіновані шукачі неіснуючого. Янгольських крилиць в амфібії, божеської краси й величі в ідіота. Взагалі ж із розпачу шукаючи в фікціях прикриття для бридської людської голизни. Соломон говорив, а Максим мовчки, байдуже слухав, навіть не пробував встрягати в розмову. Примруживши очі, він апатично розглядав якусь річ, що лежала між камінням, і що на неї випадково впав його погляд. Розглядав так собі. Ступнув меланхолійно крок, торкнув розглядувану річ ногою, а сам тим часом думав, чи блазня вдає, а чи справді Соломон уже готовий, дійшов до ручки. А Соломон помалу, як пароплав до пристані, доходив до фінішу своєї рятункової тиради. Так от, світ озвірів не тому, що він озвірів, а тому, що він такий за своєю природою. Тепер ось він лише зітер свій грим, а чи здер себе машкару, й оголилась страшна нагота брехні, нікчемності, підлоти. Поза тим, нічого більше. І от, чи варто жити? Ось проблема. І скінчивши нагло на тому ж, чим і почав, Соломон собі по павзі тихо й переконливо відповів: не варто. Максим зітхнув. Так, ну добре. То ось, здається, є ключ до розв'язання вашої проблеми, тобто ключ до вашої рятункової ідеї. Нагнувся й підняв червону, чепурну, як писанка, італійську гранату. Оглянув і простяг її Соломонові. Ось, будь ласка, доведіть послідовність. Умріть. Вона заряджена. Ось так знімається, ось так натискається. Це реальне завершення вашої думки. Ключ до рятунку. Соломон замовк і посірів. Він довго мовчав, пригноблений, дивлячись на гранату. А тоді підняв комір
і глибоко засунув руки в кишені. «Приберіть!» – прохрипів він. «Я, власне, хочу бути послідовним і доказати людську підлість, а не героїзм. Я боюся смерти». «Але ж ви не послідовні. Нуль є нуль, і йому нема чого боятися смерти». «Втім, то й суть, що підла людська природа ніколи не була послідовною. Хочу жити!» Голос Соломона хрипів і затинався. «В ім'я чого?» «Чого? Хоча б в ім'я цієї непослідовності. Ні, в ім'я злоби. Так-так, злоби. А втім, дайте гранату. Я ще подумаю». Соломон обережно взяв гранату і заховав її під брилою руїни, присипавши дрібними камінцями. «Я потім по неї прийду. Я ще маю ідею Бога!» Криво посміхнувся. «Розумієш, після того, як я 20 років руйнував церкви, я тепер маю ідею Бога!» Останні слова він просто викрикнув гістерично. І відразу замовк, знітився на камені, якось засмикавши плечима, чи то скручуючи цигарку, чи... Максимові здалося навіть, що він плаче, сидячи на камені, над Авраамом. Але то так тільки здалося. «Нічого», – промовив Максим лагідно, не думаючи над тим, що говорить, але справді із щирим наміром потішити. «Ті, що зруйнували храм цей остаточно, також мали ідею Бога, навіть написали її на бляхах своїх пасків». Соломон мовчав. Він нічого не слухав і нічого не чув. Почав кутатись у пальто, пробубонівши про себе: «Холодно, душі холодно». І заховався, як равлик у мушлю, остаточно задивившись у себе самого нерухомо. Максим ступнув до нього крок і став перед ним, розставивши ноги. Дивився задумливо і теж мовчав. «Слухайте, професоре», промовив нарешті щиро, і так, ніби всієї цієї попередньої розмови й не було. «Скажіть мені правду, бо я не вірю в те, що ніби ви були тоді п'яні. Я ніколи не бачив вас п'яним. Ви щось мали для мене інше, адже ж так? Ви щось обіцяли і збирались принести». «Ціян калій», – буркнув Соломон коротко. Максим свиснув здивовано. «От такої? Дякую. Але принесли, значить, саму теорію. Шкода». Павза. «Хоча я, правда, не тішуся з цього світу, проте не поспішаю й на той. Прощавайте, професоре». А вже ступнувши, зупинився і промовив роздумливо: «Проте шкода все ж таки. Шкода, що ви не принесли ціанкалію. Нам при нагоді можна було б принаймні врятувати честь». «Честь, професоре!» Соломон здригнув. Устав, пильно подивився на Максима. Потім ще глибше втягнув голову в плечі. І, застібаючи на всі гудзики свої благеньке пальто, ткнув Максимові руку. Мовчки. І пішов геть, зігнувшись. Максим подивився йому вслід. «Прощавайте, професоре!» Лишившися сам, Максим постояв ще якусь мить, а потім вийшов за огорожу, на порожнє безлюдне перехрестя, розчавлене танками і порите бомбами. Було пусто й тривожно, і безмежно тоскно. Якесь жорстке чекання залягло над містом навколо, а серед порожнечі він сам зі своїми думками, заглиблений у свою душу. Але там було теж пусто, як на згарищі, тривожно, і теж залягло чекання. І тільки десь у перспективі все той же мармуровий янгол у мармуровій печалі. Мармуровий, заплаканий янгол із соборного цвинтаря, мов надгробний пам'ятник його дитинства. А потім над усім зринув і став перед очима син сонячного Палермо та його камрад. І забриніло розпучливо поривно: «Аванті!» Thank you.